хочемо, щоб в першу чергу до нас приходили люди. Людина повинна бути завжди людиною. Людина повинна мати ті риси, які притаманні в подальшому тим справжнім. Ну, знаєте, ми багато говоримо, часто є таке, що ми говоримо, в нас є девізи, щоб насправді те, що ми говоримо, щоб воно відповідало нашим вчинкам. Ми будемо чекати тих людей, які насправді захочуть прийти не десь на престижну роботу, а прийти і своїм прикладом показувати, що можна змінити і міняти те, що ми маємо можливість змінити.